4 жовтня у світі відзначають День захисту тварин. Щорічно цього року згадують про домашніх улюбленців та диких представників фауни. За даними фахівців з охорони довкілля, за останні 40 років кількість диких ссавців, рептилій, риб, птахів та амфібій в Україні зменшилася на 60%. А у світі щогодини зникають 3 види тварин. Всесвітній день тварин – нагода налагодити зв'язок між людиною та природою. Кого ж із друзів менших найбільше люблять наші народні експерти та за що – зараз дізнаємося. Спокійних, пухнастих, може котів. Собачок я більше люблю. А за що? Ну, вони такі більш віддають людині любов, тепло. Ми любимо тварин. Яких тварин ви любите найбільше та за що? Ну, просто ми в нашому житті зустрічається багато домашніх тваринок. І ми просто таким чином виховуємо людяність у себе, у своїх дітей і у людей, що навколо. А тварини, що живуть навколо нас, просто намагаємося їх просто не чіпати, тому що вони самі знають, як їм жити. Собак, напевно, бо вони дуже віддані своєму хазяїну. Ну, в мене взагалі немає собак, в мене кішка, але вона дуже зла. От, нас царапає, косає. Ну, кошечок, собачок, які домашні, або собачок, які захищають людей, або, ну, допустим, ті, які служать, скажімо так, ну, допомагають і там незрячим, і в пошуках там інших людей. Кого-то люблю більше, кого-то ні. Всі, хто потрапляє до мене, з часом становяться моїми любимчиками. Я люблю всіх тварин. Я вважаю, що тварин треба захищати. Тварин не треба вбивати чи употребляти їх у їжу. Тобто я 10 років як вегетаріанець, і це моє таке, на російській мові, убіждення. Ну, так-то так. Всіх, всіх. Вони мають право на життя. Та в мене давно вже немає улюбленців, лише спогади залишилися. Ну, да, справа в тому, що ми переселенці, переміщені особи, тому наші улюбленці залишилися вдома. При наших будинках, але вони живі, здорові, за ними доглядають, ми їх любимо, сумуємо, ну, на жаль, поки що так. Дуже знайомий кіт – це на дачі, яку називають Баксиком. Він чисто білий, він живе взагалі на одній вулиці, у нього немає свого будинку. І ми ще не встигнемо приїхати до нашого будиночку на дачі, як він уже нас зустрічає. І потім цілий день він живе з нами, він знаходиться в кімнаті, він лягає спати тільки на ліжечку, на подушечку. Потім його дуже трудно вигнати, щоб він шов гуляв на вулицю. У мене донька піклується за тваринами, допомагаємо завжди. Ми з Харкова приїхали, це вона їздила день тому речі забирати. І кішка прийшла, яку вона постійно годувала біля дому нашому. Через 7 місяців вона її впізнала, машину впізнала. Тобто, ну, тварини – це щось неймовірне. Я думаю, що це щось з небес зійшло до нас, така манна небесна.